Rusia menyerang Ukraina dengan drone Shahed menggunakan 39 UAV penyerang. Dari jumlah tersebut, 31 dihancurkan oleh pertahanan anti pesawat, kata Direktorat Komunikasi Strategis Militer Ukraina. Secara total, Rusia melancarkan 76 serangan udara dan melancarkan lebih dari 40 serangan sistem salvo roket terhadap posisi pasukan Rusia dan daerah berpenduduk. Di arah Liman, pasukan pertahanan berhasil menghalau serangan musuh di daerah Belogorivka di wilayah Luhansk. Di arah Avdiivka, Rusia mencoba 3 kali untuk mengembalikan posisi yang hilang di wilayah selatan Avdiivka, wilayah Donetsk, namun tidak berhasil. Дорогі українці, українки, короткий звіт про цей день. Емоційний день. Почав його із заходів в Бабиному Яру. 82-гі роковини масових розстрілів євреїв нацистами в Бабиному Яру. Лише за кілька тих днів, вересня 41-го року, були вбиті більше 30 тисяч людей. Загалом в Бабиному Яру за час нацистської окупації були вбиті близько 100 тисяч людей. Євреї, також роми, українці, представники інших народів. Дуже важливо берегти пам'ять про ці жертви і про те зло, яке здійснило Голокост, було розбито та покарано. Україна береже таку пам'ять, ніколи знову для нас, для України, для усього цивілізованого світу. Це не пусті слова. І так завжди буде. Дуже символічно, що саме сьогодні я зустрівся з нашими українськими вчителями, тими, від кого, власне, залежить збереження історичної пам'яті та багато в чому людяності. Цієї неділі Україна відзначатиме День вчителя, День працівників і працівниць освіти. Подякував сьогодні усім українським вчителям, вихователям, викладачам, наставникам, усім, хто виконує одну з найпочесніших місій в житті – навчає дітей тому, що необхідно, аби не змарнувати свою долю та бути міцним на життєвому шляху. Але навчання – це завжди більше, ніж здобуття знань і навичок та опанування професії. Це і характер, його сила, це чіткість розмежування між добром і злом, яка приходить, коли вивчаєш людську культуру. Освіта готує і налагоджує моральний компас людини, щоб він працював і щоб завдяки цьому робота людини, життя людини збагачувала людяність. І це дуже важливо. І ми бачимо, зокрема, по тому, що робить Росія, що таке, коли система освіти збанкрутувала, коли моральний компас людей і усього суспільства зламаний. Зло тоді панує в такій країні. В Україні цього ніколи не буде. Не лише завдяки силі нашої зброї, але й завдяки силі нашого духу, силі українських характерів, нашої людяності, яка обов'язково переможе. Цей тиждень значно посилив нашу державу і наших людей. Ще й завтра будуть важливі для України новини, для наших воїнів, для всієї нашої держави. Працюємо над тим, щоб і наступні тижні додали Україні міцності, внутрішньої міцності та потрібної співпраці зі світом, щоб світ нас чув, розумів та підтримував. Я дякую усім, хто нам допомагає. Слава кожному і кожній, хто б'ється і працює заради України та людей. Слава Україні! Angkatan Udara Ukraina melakukan 13 serangan terhadap area konsentrasi personel, senjata dan peralatan militer, 1 serangan terhadap kompleks rudal anti pesawat dan 2 serangan terhadap stasiun perang elektronik musuh. Selain itu, pembela kami menghancurkan 2 UAV pengintai operasional taktis,
kata Direktorat Komunikasi Strategis Angkatan Bersenjata Ukraina. Kompleks rudal anti pesawat, 11 artileri dan depot amunisi musuh dihantam oleh unit-unit pasukan rudal. Juga 3 unit peralatan musuh hancur dengan serangan drone FPV. Mesta S, BTS-4 traktor tangki lapis baja, dan howitzer D-30 musuh hancur. Di arah Marinka, Angkatan Bersenjata Ukraina berhasil menghalau 6 serangan musuh langsung di area Marinka wilayah Donetsk. Tentara Ukraina berhasil menangkis serangan musuh di distrik Urozhany wilayah Donetsk ke arah Sahtarsky. Di arah Zaporizhia, musuh mencoba memulihkan posisi yang hilang di wilayah Krasnoye di wilayah Zaporizhia, tetapi tidak berhasil. Pasukan Ukraina terus melakukan operasi ofensif ke arah Melitopol. Tindakan ofensif penyerangan ke arah Bakhmut menimbulkan kerugian tenaga dan peralatan pada pasukan pendudukan, menguras tenaga musuh di seluruh garis depan. Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan tanggal 28 September Rusia total kehilangan 277.320 tentara di Ukraina sejak awal invasi skala penuh 2022. Jumlah ini termasuk 330 korban yang diderita pasukan Rusia dalam 24 jam terakhir. Rusia kehilangan 4 tank dan lapis baja, 12 kendaraan infanteri, 38 unit artileri dan 9 drone dalam sehari terakhir. Terpisah, Kementerian Pertahanan Federasi Rusia melansir Angkatan Bersenjata Ukraina secara total kehilangan diantaranya 480 pesawat terbang dan 250 helikopter, 7.217 tank dan lapis baja. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.